Ну і далі трішки про події за кордоном. Японія, Сполучені Штати Америки, Австралія та Філіппіни провели спільні військово-морські навчання у Південно-Китайському морі. Нагадаю, вони почалися після того, як на початку цього місяця судно китайської берегової охорони обстріляло філіппінський військовий катер. До речі, самі Філіппіни спочатку відмовлялися від участі у навчаннях, офіційною метою яких було зміцнення співпраці між чотирма країнами для забезпечення вільного та відкритого індо-тихоокеанського регіону.